Запитання «бути чи не бути» для багатьох підприємств України нині стало реальністю. Наші виробники зараз працюють в обмеженому режимі, але їх продукція від того не стала надто високої якості, чого не скажеш про ціни. Однак досвід останніх років нас переконує в тому, що ми часто боремося з наслідками явища, а не з його причинами. То де шукати вихід? Якщо раніше, за часів радянської планової економіки, підприємствам харчової промисловості, що спеціалізуються на виробництві молочної продукції, тобто молокозаводам, жилось добре, то зараз цього не скажеш. Не гинуть, звичайно, але й в невеликих прибутках. Бо криза не обійшла стороною і молочно-товарні ферми на селі, зменшилось поголів'я. Тому й доводиться наряду з традиційними сирами, творогом та молоком випускати іншу продукцію, скажімо, соки. Благо, що технологія дозволяє при невеликій модернізації виробляти і те, і інше. Якщо ми в лучші роки перерабатували 600-650 тонн молока в сутки, то на сьогоднішній день, от, прошедший зимній період, ми перерабатували 30 тонн молока всього. Звісно, в цих умовах причин цього дуже багато, і в цих умовах ми намагаємося вийти з положення різними способами. Работаем напрямую с поставщиками сырья, пытаемся подбирать поставщиков на договорных основах. И, кроме того, мы вынуждены заниматься производством других видов продукции, например, соками. Цех стерилізованого молока було запущено кілька років тому. Він обладнаний італійською лінією та шведським електронним розливно-пакувальним автоматом. Так що весь технологічний процес автоматизовано за допомогою сучасного обладнання. Керує лише електронний пульт, на який виведено показники температурного режиму та дані про роботу на різних ланках лінії. Справа оператора – лише слідкувати та в разі необхідності вносити корективи. В день, коли знімався цей сюжет, якраз відбувався розлив соків. Він принципово не відрізняється від технології розливу і пакування молока, що відбувається з уже згаданих причин лише раз на тиждень. А що стосується соків, то їх асортимент збільшується. Поряд з мультивітаміном, апельсиновим та ананасовим, буде вироблятись томатний, персиковий, яблучний та багато інших. В цілому ця лінія повністю автоматизована. Тобто ми можемо сказати конкретно і определенно, що від скачування цистерни з молоком до випуску пакетів готової продукції повністю у нас процес автоматизован і механізирован. Вот. В том числе и по производству этого молока длительного хранения, здесь у нас тоже все вопрос решен и налажен. Зараз на молочному заводе «Галактон» завершується підготовка до випуску новинки – молока тривалого зберігання. До речі, розливатись, як і соки, воно буде в асептичну упаковку, що дозволить зберігати його при кімнатній температурі до 3 місяців. Тож нам залишається чекати, а працівникам заводу – побажати успіху.